Ліна Костенко, мій перший вірш. Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій від вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі. Моє дитинство вбито на війні, лилась пожежі вулканічна лава, горіла хата, ніч здавалась днем, і захлиналась наша переправа через Дніпро водою і вогнем. Гула земля, сусідський плакав хлопчик, хрестилась баба, і кінчався хліб, і той вузисенький окопчик, де дві сім'ї тулились кілька діб. О, той перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовне віршами не скажеш, чи нині мою зробиться душа. Це вже було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обуглена зоря, а я писала мало не осколком великі букви, щойно з букваря. Той перший віршик, притулившись з краю, щоб присвітила поночі війна, який він був, я вже не пам'ятаю. Снаряд упав, осипалась стіна.